Насправді, ми в нашому комітеті, я за дорученням голови комітету, ми розглядали різні варіанти. Як ви пам'ятаєте, в першому читанні був прийнятий восени минулого року інший законопроект, який до другого читання, на жаль, не дожив, саме через те, що політично було визначено і партією «Слуга народу», і керівництвом Офісу Президента те, що цей орган має підпорядковуватися президенту. І, власне, це не в якому разі не суперечить Конституції. Ми бачимо, яка зараз ситуація з ДБР, і фактично призначає, звільняє там президент. І ми проговорили всі ці моменти з Головним юридичним управлінням Верховної Ради. І якраз конституційність першого варіанту, коли він був підпорядкований Кабінету міністрів, якраз і піддавалася сумніву, тому що це ОВВ зі спеціальним статусом не може бути правоохоронним органом, і там були інші дуже багато зауважень. Тому ми вибрали іншу концепцію, і якраз ця концепція не суперечить діючій Конституції, не суперечить тій системі координат, в якій знаходиться, наприклад, Державне бюро розслідувань. Тому тут можна розглядати різні концепції, і вони розглядаються з 16-го року. І 16-го року податкова міліція знаходиться в підвішеному стані, в деморалізованому стані, і ми з вами бачимо, що з цього виходить. Але от при цьому, наприклад, податкова міліція, я веду цю статистику дуже уважно, повернула за минулий рік 460 мільйонів. Стільки навіть не повернули і міліція, і НАБУ, і інші правоохоронні органи разом узяті.